Це будинок на вулиці Соборний, 56. Сьогодні працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують тут підвал. Обхід роблять разом з працівниками управляючої муніципальної компанії «Центральна». Перевіряють справність електромережі, дверей та вікон, чистоту тощо, каже головний фахівець надзвичайник Ярослав Шевцов. Є незначні порушення по електромережі, там скрутки, а так в цілому підвал чистий, прибраний, двері зачинені, приємки зачинені, ніде на шляхах евакуації немає сторонніх матеріалів, так що в цілому стан даного підвалу є задовільний. Майстри ОМК «Центральна» обслуговують 4 дільниці з різною кількістю будинків. Майстер дільниці Анатолій Закорчений відповідає за 46 будинків, 38 з яких мають підвали. Додає, виїжджають на той чи інший об'єкт на вимогу перевіряючих служб. Вимоги в першу чергу – це протипожежна безпека, щоб не було ніякого хламу. От, регулярно проводиться прибирання підвалів. Регулярно як? Положено два рази на рік проводити, будемо так сказати, капітальне прибирання підвалів. От. Що воно і проводиться. Ну, а що стосується перевірок, то вони теж у нас проводяться регулярно. Обстеження підвалів проводять також з метою запобігання виникнення пожеж, додає Ярослав Шевцов. Бувають випадки, що особи без постійного місця проживання зламують замки, залазять підвали, розводять тут багаття і є непоодинокі випадки, що виникають пожежі в підвалах житлових будинків. Дивимося, щоб пожежна безпека в даних підвалах відповідала вимогам. Леся Боровець, Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.